Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. В продовження унікального відео по роботі вакуумних присосок дійшов до теми присосок, які застосовуються на системах для порізки великогабаритної плитки. Я продаю системи, вони тут по вартості розташовані: Рубі, Біхай, Батіпав, Сірі. Це в зв'язку з тим, що тут вони вмонтовані всередину присоски по Раймонді. Я приніс цей додаток продовження для того, щоб перевірити, як же вони тримають. І Сігма. Зараз, як зазвичай, використовую різні плити різної шероховатості. Це гладка, більш жорстка, ще жорсткіша і неймовірно жорстка, нерівна, якої в принципі не буває для перенесення великогабаритної плитки. Її такої не буває. Зазвичай ця плитка, яка продається в Україні, вона має або таку невеличку шероховатість, або глянець. Ну, хочу ще зазначити, якщо ви дивитесь це відео, якщо ви у мене купляєте щонебудь, якщо ви берете у мене щось в прокат, частину грошей я витрачаю на потреби української армії, захисників України. Ми захищаємо свої землі. Почнемо з перевірки. Рубі. Ось така вигляд має. Досить м'ягенька. Давайте спробуємо присмоктатися. Присмокталася. Це Біхай. Вона дуже схожа на Сігму, тільки тут зовсім інша резина. Присмокталася. Батіпав. Так само схоже на Сігму, але інше виконання, інша резина. Присмокталася. Це Сірі. Ось вона така м'ягенька, як на мене. Давайте спробуємо, як вона працює. Так. Як вона там? Ага. Так. Отак. Присмокталася. І Сігма. Так. Так, як ви бачите. Ага. Ну і звісно. Ви притиснули і прижали. Це система Raymondi Razor. Ну і дивимося, наскільки вона тримає. Так. Як на мене, вони всі тримають. І до того, як знімати відео, я перевіряв, вони безкінечно довго тримають на глянці всі системи. Зараз плавно переходимо до більшої шероховатості. Перед тим, як продовжувати присмокчування до шероховатої плитки, хочу розповісти, що різна кількість присосок присутня в системах. Якщо в Рубі 3, в Біхаї 3, в Батіпаві 3, в Сігмі 3, то в Сірі і Раймонді 6 штук. Як на мене, це відразу дає перевагу, що Сірі і Раймонді. А зараз спробуємо присмоктатися до шероховатої плитки. Так, Рубі. Пішла. Біхай. Батіпав. Так, і Сігма. Хочу вам зазначити, що я також перевіряв, і що вони безкінечно довго можуть тут стояти і тримати навантаження. Тест пройшли всі присоски без винятку. Зараз переходимо до більшої шероховатості, яку не сприйняли ніякі китайці. Подивимося, як ж будуть працювати ці присоски на мені. Перед вами більш шероховата плитка. Зазвичай її такої немає в великогабаритній плитці,
Але, звісно, хочеться перевірити, як же ці присоски працюють. Тому, ну, традиційно, зрубіть. Бігай. Батіпав. Сірі. Сігма. От Сігма тут вічно, воно щось не защуплюється. Так. І Раймонді. Тепер перевіряємо. Тримає, не тримає, не тримає. Тримає, тримає. І тримає. Рейзер також тримає. Так, час. Давайте дивимося, скільки він буде тримати. Ще раз попробуємо, вдруг щось у нас. Так. Ні. Так, Рубі тримає, Сірі тримає, Сігма тримає, Раймонді тримає. Переходимо до надскладної плитки. В зв'язку з тим, що у Раймонді є обмеження, якщо ви подивитесь, вона практично в рівень стоїть. І вона, якщо є ось такі нерівності, вона просто фізично, якщо її витягнути, можливо, вона і прилипне. Але тут, якщо є такі напливи, вона просто не присмокчиться. Навіть і не пробує присмоктуючись, бо вона висить над. Тепер залишаються у нас тільки Рубі, Сірі і Сігма. Давайте спробуємо. Це Рубі. Сірі. Іншу сторону. Так. Тримаються Рубі і Сігма. Ну, я до цього проводив досліди, тому можу впевнено сказати, що вони приблизно однаковий результат отримують. Рубі тримається і Сігма. Мене здивувала присоска Рубі, яка, як на мене, досить гарно себе веде на рівні з іменитою Сігмою. Хоча рахується, що ця система вона значно дешевша, ніж Сігма. Молодці іспанці тримають на рівну, і у них адекватна ціна на систему по порізці. Так що запрошую до мене, я проконсультую, розповім, які плюси і мінуси. У мене ціла стаття є по системам, по порізцям в блогі на пліткоріз.com. Ви можете перечитати і побачити, які плюси і мінуси всіх систем по порізці. Запрошую в закриту групу Viber. Мені, будь ласка, ваш телефон, я вас додам, якщо ви плиточник. Якщо ви не плиточник, запрошую вас в відкриту групу Telegram, де ви зможете поділитися досвідом також і знайти найкращого плиточника. Адміни в цій групі – це найкращі плиточники. Ну а так, саме головне, не хворійте, любіть Україну, підтримуйте Україну, говоріть українською. Всього найкращого. Росія осуществила вооруженне вторження в мою страну, в Україну. Росія начала війну. Російські війська убивають мирних людей, розрушають города, села, уничтожають промисловість, захватують українські землі. Росіяни в більшості своєму, к сожалению, підтримують і приветствують війну в Україні. Ну, об этом є соціологічні дослідження, які ви, мабуть, знаєте. Поэтому всі росіяни в ответе за эту кровожадность. Всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент, президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть
Ну, їх настільки мало, їх нічтожно мало. Вони навіть не представлені ні в парламенті, вони нігде не представлені. Ну, я хочу сказати, що радикальних націоналістів у нас не більше, ніж в Росії. І не більше, ніж в цивілізованих країнах. Следующее, що Росія заявляє, що вона протистоїть блоку НАТО і США. Говорю відповідально, що Україна не входить в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и России, Будапештский меморандум, по которому в том числе и Россия обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне – это враги и убийцы. Для всего мира Россия – это агрессор. Это нация-изгой. И место ее в союзе с Северной Кореей.